Кременчуці 22 березня відбувся перший чвертьфінальний поєдинок плей-офф у Хайопорі матч, в якому Кременчук зустрівся з Білим Барсом. Рахунок у матчі вдалося відкрити вже на 39-й секунді. Олександр Коробов закинув першу шайбу у чвертьфіналі. Білоцерківці швидко відповіли на пропущену шайбу точним катком Благого, який реалізував у більшості. Проте команда Олександра Савицького до кінця періоду змогла відзначитися у воротах Безхлібного. Друга 20-хвилинка для кременчужан розпочалась ударно. Для підопічних Буценко період був невдалий, адже хокеїсти пропустили 5 шайб за перші 8 хвилин. Білоцерківці змогли відповісти Кременчуку лише двома влучними китками. Головний тренер Костянтин Буценко кілька разів змінював голкіпера, проте це не врятувало команду від провалу. У заключній 20-й хвилинці підопічні Савицького закинули ще 2 шайби. А ось Білий Барс зміг відзначитися лише один раз. Бабінець реалізував більшість 11-4. Дублі у матчі оформили гравці хокейного клубу Кременчук Сазонов і Дубінін, а Орлов на свій рахунок записав хет-трик. Наставник Кременчука Олександр Савицький задоволений, що його підопічні змогли реалізувати свої моменти. Щось вдавалось, а щось ні. Команда серйозно налаштована на виїзну гру проти Білого Барсу. По счету хорошо, ну, использовали моменты, но, опять же, такая игра была, ну, мягко говоря, безалаберна, и много моментов создавали сами себе у своих ворот, поэтому, ну, посмотрим игру еще, проанализируем, проведем работу над ошибками, чтобы впредь такого не было. Ну, а так счет хороший, голы хорошие. Следующая игра, мы настраиваемся как на последнюю, и там как получится уже. Но то, что мы будем сражаться, биться, это игры плей-офф, не бывает слабых соперников, поэтому мы готовы и настраиваемся по полной программе. А ось главный тренер Білого Барсу Костянтин Буценко відзначив, что гра не задалась. Скажу, что получилось. Получилось забить 4 гола. Не получилось то, что пропустили 11. Вот. А какие впечатления, это внутри меня, я не буду своими впечатлениями делиться. Нападник хокейного клубу «Кременчук» Артем Дубінін наголосив, що команда проти «Білого Барсу» продемонструвала непогану гру. Виграли з хорошим счетом, але це тільки початок, всі це розуміють, тому настраюємося далі побіждати. Молоді хлопці, тому з ними завжди тяжко грати. І ми знаємо, що якщо ми розслабимося, то вони можуть наказати, що, в принципі, вони сьогодні і показали. Тому тільки з повною самооддачею будемо виходити і грати. Рахунок у серії 1-0 на користь Кременчука. Наступний свій матч хокеїсти зіграють на домашній арені Білоцерківців вже 24 березня о 18:00. Анастасія Шаповалова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.